Польща погодилася скоротити список українців, яким не дозволено перебувати на її території, повідомив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. За його словами, про це вдалося домовитися на зустрічі з керівником канцелярії президента Польщі Кшиштофом Щерським. З 2 листопада Польща заборонила в'їзд на свої землі людям з антипольськими поглядами. Першим українцем, якого не пустили до країни, став Святослав Шеремета, секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни та політичних репресій. В Польщу він прямував, щоб вшанувати пам'ять вояків армії УНР та Української Галицької армії.